Кременчуцькі новини розпочинають новий робочий тиждень разом з вами. Мої вітання. Дивіться вже за мить у випуску. Водохреще у Кременчуці. Воду освячували, у річку пірнали. Комунальники знову приборкують снігову стихію та головну новорічну ялинку вже розбирають. Докладніше – прямо зараз. З учорашнього вечора Кременчук знову опинився в епіцентрі снігової стихії. Та місцеві комунальники були готові протидіяти негоді. Відразу ж на автошляхи міста для протиожеледної обробки виїхало 13 солерозкидувачів КТП-16-28. У зв'язку з погіршенням погодних умов була задіяна 31 снігоприбиральна техніка для розчистки доріг, для громадського транспорту, маршрутного таксі. Автомобілі працюють круглосуточно. Якщо треба, будуть працювати і слідуючу ніч, щоб дороги були розчищені. З посиленням снігопаду для очистки снігу з доріг виїхали і машини з відвалами. Три десятка вантажівок розчищали сніг з головних транспортних артерій міста. Сніг іде, так що треба гарнути його, іначе утром не попадуть на роботу люди. Зробимо все, що можна, щоб всі добралися на роботу нормально. З п'ятої ранку закипіла робота на зупинках громадського транспорту і пішохідних переходах. Бригади благоустрою Кременчука взялися за розчистку. Ми працюємо з 7 години ранку, 11 бригад. Ми розчищаємо переходи та зупинки громадського транспорту. І ще працюють у нас 10 одиниць, вони вийшли з 5 годин ранку. Розчищали території і в усіх районах Кременчука. Під контролем інспекторів з благоустрою Автозаводської та Крюківської райадміністрації комунальна техніка чистила проходи і проїзди у дворах, внутрішньоквартальні дороги, тротуари. На 15 участках було отримано 15 одиниць техніки. І з восьми годин ранку почали працювати по розчистці снігу внутріквартальних доріг, також дитячих садочків, шкіл, лікарень та пішохідних доріжок та тротуарів. Зранку інспектори з благоустрою разом з комунальною технікою вкотре вже цією зимою вийшли розчищати сніг. Маршрути вже відпрацьовані. Це спочатку дитячі садочки, медичні заклади, школи. Потім ми йдемо по мікрорайонам. Особлива увага під'їздам до соціально важливих об'єктів – лікарень, шкіл, дитячих садочків. Території поділені на сектори, на кожному з яких є відповідальна особа. Таким чином вдається досягти максимально якісної роботи. Мешканці міста роботою комунальників задоволені. Це благодаря меру, він же в цьому безпокоїться. Перший рік у нас обчистили іменно тротуари. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Україна досі потерпає від наслідків газових контрактів Путіна-Тимошенко. За даними компанії «Нафтогаз», через кабальні умови економіка втратила щонайменше 32 мільярди доларів. Натомість Росія отримала можливість шантажувати Україну і обмежувати її розвиток. Як наслідок – окупація Криму і війна на Сході. Ці кадри 2009 року бачив весь світ. Від них здригнулася не лише Україна, а й вся Європа. Росія перекрила газовий вентиль просто посеред зими. На особисте рандеву з Путіним поїхала тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко. З Москви поверталася з газом і з новими контрактами. Щоправда, що довелося віддати за них, країна дізналася тільки згодом. Подробиці контракту приховували навіть від тодішнього президента. Ця сторінка ганебна в нашій історії. Звісно, через тижнів 3-4, через роботу Служби безпеки, на мій стіл лягли умови, на яких була підписана ця угода. Умови були настільки жахливі. Контракт Путіна-Тимошенко зобов'язав «Нафтогаз» купувати 52 мільярди кубів газу на рік за ціною 450 доларів за тисячу кубометрів. Попри те, що такі умови лягали непідйомним тягарем на економіку і змушували влізати в усе більші борги, Тимошенко продовжувала наголошувати, що врятувала країну. Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди
припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України. Лише після Революції Гідності стало зрозуміло, гарантований обсяг був завищений щонайменше вдвічі, як і ціна на блакитне паливо. Для порівняння, нині Україна закуповує лише 10 мільярдів кубометрів іноземного газу на рік. 50 в контракті і 10 зараз. Куди йшли ці 40 мільярдів різниці? Наживлення корупції, які нашими зусиллями ми зупинили в енергетичному секторі. Проте наслідки цієї оборудки найвищого масштабу країна відчуває і зараз. У «Нафтогазі» збитки від цих контрактів оцінили у 32 мільярди доларів. Це понад третина від усього бюджетного дефіциту у 2019-му. Це харківські угоди 2010 року, які коштували нам окупаційних баз, наприклад. На тижні у Верховній Раді зареєстрували постанову. Вимагають ініціювати перевірку і національний аудит наслідків газових контрактів, а саму їхню авторку притягнути до відповідальності. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Від самого ранку суботи в Одохреще у Свято-Миколаївському соборі віруючі кременчужани. У спільній молитві схиляють голови під час богослужіння. І вже о 12:30 усі разом спільною хресною ходою вирушають до річкового вокзалу. Розлюблені у Христі браті і сестри, безумовно, приєднуючись до всіх тих побажань, які ви почули і почуєте ще нині, і я, недостойний протоієрей, вітаючи вас з цією урочистістю православною, яку ми називаємо богоявленням, бажаю, щоб ця хрещенська вода була цілющою для душ і тіл наших, щоб всяку силу ворожу відганяла від місць нашої праці, нашого житла, нашого перебування, щоб ми благословлялися, зцілялися і освячувалися. Започаткована 1992 року традиція хресної ходи містом прижилася в Кременчуці. З кожним роком до неї долучається все більше вірян. Вже о 13-й годині біля річкового вокзалу збираються сотні кременчужан. Радіють хрещенню Христа, до них долучаються учасники хресної ходи. Саме тут розпочинається велике загальноміське водосвяття. Возлюблені у Христі, братія і сестри, всі, хто у цей священний і радісний день прибули на берег нашого Славутича, нині веселиться і святкує люд православний, шануючи Богоявлення. Священнослужителі освячують і води Дніпра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. По тому йорданською водою окроплюють всіх вірян. Кременчужани переконані, освячена вода очищує від гріхів та заряджає здоров'ям на весь наступний рік. Вітають одне одного зі святом. Настрій святковий, я побажати, звичайно, мира, добра, а саме головне, щоб усі люди були здорові і багаті. Миру, саме головне, миру, спокою і здоров'я. Добрий настрій, багато людей, ми задоволені, чого радуємося. Здоров'я людям, всього найкраще, щоб у них все було дуже хорошо, добре, щоб і жити стало краще, і щоб люди побільше улыбалися і поменше огорчалися. Анна Мащенко, Антон Воробйов, Максим Пальчик, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Не холодно, гаряче. З неймовірною купою емоцій виходили кременчужани після занурення у холодні води Дніпра. Традиційно у день хрещення Господнього містяни купались у місцевих водоймах, де комунальні служби міста заздалегідь підготували ополонки. Дехто вже не перший рік практикує зимові занурення. Холодно і мокро, а зараз вже добре. Купаюсь п'ятий рік. Раз на рік. Супер. Коли купалася вперше, було найбільше мотивації. Довго молилась, прохала благодаті. І коли занурилася, вийшла з таким відчуттям, що хребет пече. Відчуття чудові. Дійсно, хвороби йдуть. Дійсно, оздоровлюєшся. Я це зробила. Не планувала, але купалась кожного року. Десь вже п'ятий рік. А були і такі, які вперше зважилися пірнути у холодну водойму. Отліше до три. Чудовий настрій, це був мій перший раз. Здається, що зараз помру. Перший раз купаюся. Як емоції? Класний, тільки холодно щось. Думаю, що вода тепла, та й все.
і ныряєш. Перше своє занурення відзначав 19 січня і гість із Німеччини Ханес. Суба. Вперше в Україні, вперше в Кременчуці, вперше бачу так багато снігу, так багато людей у Дніпрі. У цей день біля водойм зібралось чимало охочих змити гріхи, оздоровитися чи то просто за компанію скупатися. Аби водохресні купання пройшли без нещасних випадків, на березі і у воді чатували оперативні служби міста. На поготові були медики, рятувальники, водолази. Ми спостерігаємо за порядком на воді, щоб не трапилось ніяких негараздів. З людьми можуть бути судома, можуть втратити свідомість. До охорони порядку долучились громадські формування, правоохоронці, нацгвардійці. Військовослужбовці Національної гвардії України спільно з працівниками Національної поліції, патрульної поліції забезпечують охорону громадського порядку та публічної безпеки під час проведення масових заходів і скупчення громадян в даному місці. На даний момент порушень публічного порядку не зафіксовано. Ми продовжуємо заходи і будемо тут, доки заходи всі не закінчаться. Для комфорту містян на березі також підготували палатки для переодягань та обігріву. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Новорічні та різдвяні свята промайнули. На часі прощання з ялинкою. Від сьогодні на площі Перемоги триває демонтаж різдвяного містечка. Нагадаємо, встановлення новорічної ялинки розпочалося 2 місяці тому. Урочисто відкрили її 19 грудня. Впродовж місяця тисячі мешканців та гостей Кременчука приходили сюди відпочити, помилуватися святковим декором та зробити яскраві світлини на пам'ять. Сьогодні фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» в першу чергу прибрали сніг на площі, аби спецтехніка мала можливість вільно дістатися до будиночків та ялинки. Далі бригада з використанням автовишки розбирала новорічні прикраси на будиночках та відключала від мережі гірлянди. Ми зараз розбираємо украшення забору на ялинки і далі будемо йти розбирати шари, які у нас в цьому році нові були. Роботи планують завершити за тиждень. Володимир Лисенко вже 10 років монтує та розбирає кременчуцьке головне новорічне дерево. Добре знається на цій справі, тож запевняє, ялинку зберігатимуть надійно, аби наступного року вона знову радувала всіх. Фою зараз ми будемо свозити в тепле приміщення, де вона буде просихати, будемо її сортувати і складати в складці приміщення. Вже завтра з площі вивозитимуть будиночки. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Учасники бойових дій зібралися у шаховому клубі «Дебют», аби позмагатися у відбірковому турі шашок та шахів на другий командний Кубок Героїв. Цей тур присвячений пам'яті загиблих у Донецькому аеропорту. Це вже другий турнір, до речі. В минулому році ми їздили, теж приймали участь, був у Чернігові всеукраїнський тур. У цьому році ми вже вирішили більш широко зв'язалися із київськими організаторами і вирішили в нас провести в Кременчуці відбірковий тур вже на всеукраїнський чемпіонат, який відбудеться 26-27 січня в місті Києві. Учасник змагань В'ячеслав полюбляє грати в шахи і шашки. Зізнається, зараз грає рідко, проте саме ця гра – розрада для душі. Рідко зараз. В АТО, як був, там ми часто грали, у нас там свій якби був кружок таким шахами. Постійно їх за собою тягали, грали, де тільки можна грали. Іван надає перевагу шашкам. Хоч декілька разів зазнав поразки, проте не засмучується. Розуміє, це лише гра. Здається, 5 чи 6 партій вже зіграв. У мене виявився лише один потенційний суперник тільки в шашках. Усе програв, але нічого страшного. Це все ж таки гра. Це ж не на гроші, ні на карти. Я задоволений, я прийшов у свою компанію, все добре, все просто супер. Гра в шахи та шашки – один із методів соціально-психологічної адаптації, зазначають фахівці. Ми намагаємося надати послуги у трьох таких напрямках – це соціальна адаптація, так, психологічна реабілітація, юридичне консультування, скажімо так. Користуючись нагодою, запросити усіх учасників бойових дій та членів їх сімей до нас, реєструватись у нас, отримувати послуги. І наша адреса – проспект Свободи, 130. І також долучайтеся до нашої групи у Фейсбук, яка має назву «Центр соціально-психологічної адаптації УБД». Різноманітні спортивно-здоровчі заходи та секції для учасників бойових дій пропонують у громадській організації фізкультурно-здоровчої
оздоровчий клуб «Кремінь АТО». У 2016 році у нас створено футбольну команду. Футбольна команда прийняла і приймає регулярну участь у чемпіонаті, всеукраїнському чемпіонаті з футболу серед учасників АТО на Кубок Героїв АТО. Впроваджуємо заходи із бодібілдингу, рукопашних боїв. У нас створений спортзал, його адреса вулиця Миколаївська, 1А. Наприкінці змагань підбили підсумки та нагородили гравців грамотами та медалями. Юлія Мартиненко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Кременчук традиційно живе футболом і не тільки влітку, а й у зимовий час. Про це свідчить хоча б кількість команд, які щороку беруть участь у зимовій першості. 6 міських ліг, не враховуючи ветеранських, майже 80 колективів, 1000 футболістів і величезний уболівальницький загал. Ось такі маємо, завдяки роботі Федерації футболу і любові кременчужан до цього виду спорту, показники. Минулих вихідних у манежі політехніка відбулися 6 фінальних кубкових поєдинків. Вщент заповнені трибуни спорткомплексу, потужна підтримка уболівальників, видовищні двобої, серії після матчів і штрафних ударів, церемонії нагородження – всього вистачало. У всіх протистояннях, за винятком матчу між Глобино та КВБЗ, глядачі стали свідками захоплюючої боротьби та інтриги до останніх секунд матчу. Але справжньою окрасою футбольного уікенду стали передбачувані двобої у другій та першій лігах. Свій третій фінал поспіль програла Деївка. Її кривдником став молодий та амбітний колектив Ягуару. Поступаючи з 3-5, Ягуари перейшли на гру у 5 польових гравців за півтори хвилини до закінчення зустрічі і врятували поєдинок за 20 секунд до фінального свистка. Та більше того, були холоднокровнішими у серії пенальті. Цілі, у першу чергу, щоб молоді хлопці, які сьогодні прийшли, діти, вихованці, дивилися на старшу команду і навчалися. Це найголовніше завдання. Вчилися і знаходили для себе щось корисне. І зростали здоровими. І топ-фінал теж порадував. Красиві голи, інтрига, емоції. Шарліз, поступаючи з транзит-сервісу 4-5, буквально вирвав нічию наприкінці гри. А потім здобув перемогу у серії після матчів і штрафних. Віталій Гиревич влучив у поперечину, а Антон Диндіков не схибив. Перемога Шарліз 6-5. Емоції дуже позитивні. Чому? Бо ми до цього довго йшли. Ми прагнули перемогти, зробити приємно нашим уболівальникам, нашому керівництву. Учасників фіналів нагородили медалями та кубками. Але на цьому футбольне життя міста не закінчується. Попереду ще визначення переможців і призерів зимового чемпіонату, а далі – великий футбол. Будемо готуватися до весняного великого футболу. Розпочнемо з Кубку міського голови пам'яті Олега Бабаєва. І у подальшому у нас є план-календар, де заплановані дуже багато змагань. Це першість міста з футболу, літній чемпіонат з міні-футболу, Кубок Дніпра і пляжний футбол. Тож, змагань у Кременчуці вистачає. Футбол розвивається, дай Боже. Будемо прагнути збільшити масовість ще більше. Дмитро Демиденко, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини. Це всі новини на сьогодні. Погоду на вівторок, 22 січня, синоптики прогнозують малохмарну без опадів. Нічна температура повітря – мінус 16, мінус 15, денна – мінус 9, мінус 8. Дякую, що в нашій компанії. Зустрінемось за добу і затишного вам вечора.